ми сказали, що перша група, то він почав кричати, при цьому, знаєте, на весь автовокзал, що перше обурило те, що він відмовлявся брати, по-друге, те, що він починав обставити, на прямій прихати, у нього вже місць немає. Кричав, що дід беріть квитки, що у нього вже є, що у нього немає вже місць, хоча перед тим у нього були місця. Ось, і сів автобус, і звільнений, і сам поїхав. Ось, старо Константинів, Кам'янець-Подільський.